папірці, пляшки, серветки і от, переважно пляшки, що пластикові, що скляні. Тому ми паралельно проводимо співбесіду з відпочиваючими, щоб не забруднювали. Ну, як правило, всі говорять, що ніхто нічого не накидає, ну, беруться, і тому хочеться все-таки знову ж наголошувати на екологічну свідомість людей. Звернули увагу, скільки тут качечок плаває, річка чиста, моніторимо Південний Буг, нам органи санепідемслужби моніторять стан його, і обласне водне управління, ми постійно дивимося, чи вона нам не забруднюється.